Всім привіт, всім доброго ранку. Вже другий день, а чемодан все там же, валіза. Коротше, я вчора, ви знаєте, прийшла от тут батьків, змонтувала відео про Франківськ і просто заснула. І все. У мене так валіза думає, та куди вона дінеться? У мене річ в тому, що сьогодні півдня вільних у мене до часу дня. І я така думаю, зранку встану і, ну що, вчора впасти було, була втомлена, дуже втомлена. І ще йшла до батьків, мені прийшло повідомлення, що прийшли мої нові окуляри. Я собі замовила окуляри ще, коли була в Туреччині, і вони якраз мені прийшли. То я ще ото забрала вчора окуляри. А ще сьогодні треба збігати, в мене посилка з Тему. Вже два тижні як прийшла, я тільки приїхала в Туреччину, мені прийшло повідомлення, що вона прийшла, треба забрати. Ну, в общем, це зранку проснулася сьогодні в 6 утра, я вчора в 9 заснула і спала до 6 ранку. Виспалась, причому спала так, що я навіть не чула, що вночі була повітряна тривога, уявляєте? І сьогодні зранку проснулася, думаю, о, навіть не було повітряної тривоги, а тоді дивлюсь, була, я просто її не чула. От, ну, за троє суток, звісно, була вже дуже втомлена. От такі окуляри в мене оце нові. Замовила геть зовсім інші от такі. Ті в мене були з чорною оправкою, а ці такі майже безоправні, тільки верхушечка є, тут налєски. Ну, такі, наче нічого, мені подобається. В общем, і зараз потихеньку, це ж денька вже приїхав, займаюся сніданком, зараз поснідаємо, і я тут потрошку вже розбираю це, розгрібаю все потроху. В общем, займаюся трохи домашніми справами, думаю, все, знову починаються, знаєте, оці відео, кухня, прибирання, готовка, робота. Магазин батьки, в общем, це знову все те саме, до нової подорожі. От. Віднесла вчора батькам, теж поділилася чаями. Вчора пили чай, пробували, смачний чай. От, звісно, він, у них всі дрібні чаї, але от він якийсь такий, є в ньому присмак, аромат такий, знаєте, не такого чаю, як тут в нас. Трошки він інший. Мені подобається смачненький чайок. Ну, в общем, це таке. Залишила собі, Альона не схотіла з бергамотом, то я собі залишила баночку з бергамотом, баночку батькам дала. І ті, що я брала півкілограмові, то ми поділились на всіх на трьох. О, так що оце так. Ну, в общем, розбираюся, що зараз буду, то вправку ставити. В общем, потроху дивлюся свої тут відео, передивляюсь на великому екрані, тому що я їх тільки бачила, ну, на телефоні, як монтувала і все, тому цікаво подивитись, така ностальгія, ну, в общем, дивлюся потрошку. Я поставила, Дені, кажу, що готувати, або, кажу, яєчницю, що по-скоренькому з цим сиром, бо я ще вчора, як ішла від батьків, зайшла в магазин і купила, ну, скупилася трошки, бо вдома ж нічого немає, то... І були нагетси, то я взяла нагетси, взяла сосісок та кажу, ну що, чи макарони з нагетсами? Ні, макарони з нагетсами. Так що готую всього потрошку, зараз і макарончиків зварю, нагетси підсмажу. І буде щось на сніданок. От, і буде щось на сніданок, та буду далі там, я говорю, ще і правку треба поставити, все попрати з дороги. А на вулиці така холодіна сьогодні, такий вітрюган, боже мій, зовсім інші пейзажі, ніж там, де я була. Наче й гарно пофарбовані дерева, але ж ви бачите, вітрюганіще таке дує. Хмари такі висять, ой, і моря не видно. Хоча в нас там теж вдалечині Дніпро, ну то за будинками там, але ж, ну, маємо те, що маємо. Все приготувала. І це я купила вчора салат. Айсберг. Сирочок, моцарелка. В общем, нам приємно смакування.
Так, речі виклала тільки. Виклала, протираю валізку свою, щоб вона була чистенька, гарненька і була в мене готова до слідуючої подорожі. Ой, а слідуюча подорож теж не за горами. Я ще, правда, не знаю, коли ще я. Нічого не бронювала, ще поки нема за що, ще треба грошей заробити. Але можу сказати вам точно, що це будуть кваси десь після Нового року. От, будуть кваси. Так що готуємо валізку, щоб вона була чистенька і можна буде її навіть у шафу заховати. Тому що я прошлий раз приїхала, я навіть не ховала в шафу, бо я знала, що я через 2 тижні знову їду. Все. Чистенько. До слідуючого разу. Я оце зараз сама передивляюся відео з відпочинку. Боже, і ви знаєте, я прямо це... Де море, де прогулянки містом. Я оце з такою насолодою дивлюся, і знаєте, наче я знову там. Мені ж не віриться, що я вже вдома. Взагалі, ви знаєте, я зрозуміла, що мені дуже подобається завжди бути там, де гарно. Де гарно, мені туди хочеться повертатися. Так що це таке. От така у нас вже осінь-осінь, і вискочила на пошту забрати посилку і заразом водички купити, а тут вже знову дощик, чи це я собою з Франківська привезла, такий вітрюган, все ще й дощик маленький, ну я тут на 5 секунд, боже, вже дерева ці каштани попадало листя, я знаєте, зразу так, боже, що це? Самоліт десь. Я зразу з літа, знаєте, в таку вже в пізню осінь. Так якось дивно. Так, зараз посилочку забираю, водички купляю і додому. І буде вдома розпаковка. Забрала, а тут бачите, яка здоровецька посилка. І там ще одна маленька. І ще й купила на слідуючий рік отаку календар купила, щоб було. Все, тепер за водичкою і додому. Так, от такецька. Бачите, яка посилка прийшла. Ну, зараз будемо дивитися. На пошті вже якби я взяла посилочки, мені запропонували. А календарик не треба. Я згадала, думаю, о, мені ж треба календарик на Новий рік. На Новий рік, то взяла отакий ще календарик собі настільний. Це ж у нас буде рік змії, цей 25-й, буде рік змії. Так, почнемо з маленької. Тут прийшла ще якась одна маленька, ось маленька. Зараз подивимося, що. Ця посилочка у мене прийшла з Аліекспресу. Я навіть не пам'ятаю, що я там замовляла. У мене ж була та історія з пультом. Я замовила пульт до телевізора, що в мене, я казала, поламався пульт, а виявилося, що він не поламався, а просто Деня неправильно в нього батарейки вставив. Та я ж не знала і не перевірила. Ну, буде тепер у мене запасний, а потім ми батарейки правильно поставили і все добре. А це розпаковка. Велика посилка з теми. Що я тут назамовляла? Ага, у мене на столі маленький годинничок був, і він уже дуже давно, він як гігрометр, і в ньому він вже просто погано останнім часом працював, а потім він у мене взагалі. Уявляєте? Записувала я відео, а тоді подивилася, відео немає.
Я все розпакувала, хотіла вам зробити розпаковку, а воно чогось камера перестала записувати і все, і на цьому діло скінчилося. Ну, так оце і вийшло, що я вам тільки почала показувати це саме перше, що тут було в посилці. Це був цей годинничок. Я його вже тоді налаштую. Ну, звичайний такий, щоб мені треба на робочому столі, щоб був годинничок. То такий оцей годинничок я замовила. Далі. Буду тепер знову все вам показувати. Замовила я ще отаку косметичку. Дорожна косметичка. Це дуже зручно, і вона, бачите, така містка. Сюди багато всього, чого можна покласти, тут ще з карманчиками. Для всяких мильно-рильний, для кремчиків, для шампунчиків, для всього, все сюди поміститься. Я замовляла ще, коли я думала, що воно мені встигне прийти до від'їзду, ну, вона не встигла прийти, ну, буде мені на слідуючі подорожі. Отаку замовила косметичку. Так, далі. Замовила ще, ну так як воно вже все розпаковане, бо я ж вам кажу, що вже я його вам знімала раз, та не знялося. Замовила отакий диспенсер для туалетного паперу. Сюди вставляється, отсюди витягується, кріпиться до стіни, ось бачите, отак от на клеєвій основі, нічого сверлить не треба, так як я живу одна, щоб мені сусіда не просить і не сверлить ту стіну, все оце на клеєвій основі, отакий диспенсер. Також замовила, теж на таких клеєвих штучках, отакі замовила дві полички для ванної кімнати. Теж ото, щоб у мене не стояло все там навалено на ванні, замовила собі ось дві такі полички, буду пробувати. Так, що далі? Далі замовила шнурочки отакі собі. Це шнурочки, які не треба зав'язувати. Вони теж на магнітику. Тут такий магнітик маленький є, і от вони на магнітику скріплюються. Ну, колись вже покажу, якщо... Це ж, знаєте, щоб ті банти не висіли. От, колись, якщо вдіну, покажу. Потім, це я замовила собі пилочки для роботи. Думаю, спробую їхні пилочки, які вони. Тому що, ну, в роботі майстра манікюра пилочки – це велика річ. І щоб вони були гарні. Це замовила такі поліетиленові кульочки для ручок. Для того замовила, щоб я в цьому році хочу ввести нову процедуру, яка називається парафінотерапія. Вона дуже це гарна спа-процедура і для ручок, і для ніжок можна робити. І от коли ручка впускається в віск, тоді треба вдіти отаку перчаточку. І от якраз буде для цього оці перчаточки і будуть, можливо. Я їх думала, вони трошки другої якості, і думала для других цілей, ну, будуть, мабуть, для парафінотерапії. Тут їх 100 штучок. От, оце такі перчаточки замовила. Далі. Це я замовила магніти спеціальні теж для роботи. Мені для роботи магнітики. Ну, теж, я думала, вони трохи будуть більші. Маленькі такі. Це замовила такі всякі наклеїчки для нігтиків також. Так, і це замовила маленький фонарик. Мене батьки попросили, я їм вже колись таки купувала фонарик на Аліекспресі, і він у них, він, вірніше, не фонарик зламався, а зламалось зарядне гніздо. І вони мене попросили, щоб я їм купила, ну, такий самий фонарик, от, тому я оце ж і взяла. Як він умикається? Він, до речі, оце наче малявка такий, я він, мабуть, чи ні, а ні, світить. Малесенький такий, але він і тут світить, бачите, можна і так ставити його, як дає гарне світло. І дає ще світло і тут світить. Ага, і тут світить, там якісь різні режими, бачите, мерехтить. Ну, в общем... І так, і так. В общем, оце їм такий купила фонарик. Оце і все, мабуть. Наче як розпаковувала, так довго було, коли вже все розпаковане, показала швиденько. От. Думала, так все, а воно чогось в мене телефон виключив, все і все.
Я ж знімаю, знімаю, а тоді глядь, а воно нічого не знято. Так, і хотіла ще вам показати, я ж вам не показувала, на себе не вдягала флісову ту бобку, яку я купила в Туреччині, то зараз покажу. Вона звичайна така флісочка, але така гарний товстенький фліс. І я давно вже собі хотіла і думала тут купити в нас, але знаєте, тут щось у мене не піднімалася рука купити, ну, вона дорого, скажімо так, 700-800 гривень, а там вона мені коштувала 10 доларів, ну, тобто скільки там, 400 гривень, да? Половину дешевше. Ну, це я взяла її оце собі таку там штучку. Дуже зручно, коли в подорожі десь, от, і я люблю, коли воно на замочку. Я не люблю оці фліски, оці з карманами, там ото кінгурушку. Мені подобається на замочку, коли схотів, розстібнувся, схотів, застібнувся, а не так, що тільки або знімати її треба, або це. Ну, це отаку ось флісочку. Така теплесенька, теплий, м'якесенька, дуже гарна. Я довольна ще з якоюсь штучкою тут. О, штучка-дрючка. А от оце таку я цю флісочку купила там собі. Все, більш нічого не купляла. Із речей більш нічого не купляла. Можна було, звісно, ну, на все це треба гроші. Я ж, ви ж знаєте, я їжу економ-варіантом. Тим більше ще, ну, попривозила подарунки близьким рідним, то... То-то-то. А цей, а капюшончик з тканиною, не фліс тут, а поверх ще тканинка. Ну, це така хороша така штучка. Все. Я буду далі тут час прибирати, поки в мене ще трохи є час. Я сьогодні працюю з часу дня, бо була дівчинка на 11, написала, що її не буде. Я така думаю, фух, слава Богу, у мене трошки більше часу розгрестися оце після дороги, після того, як я приїхала. Так що я далі буду щось робити. А ще поки я, знаєте, вже не почала тут все робити, думаю, зараз відповім на питання. Там у мене було питання. А чому у Франківську вийшла тільки я одна? Чому всі люди поїхали далі на Львів на потяг? Що, типа, ну, Франківськ як транзитне місто не дуже? Ні, це зовсім все не так. Я вийшла, це мій був вибір, я теж могла поїхати у Львів. Ну, ви розумієте, що я ж перед цим промоніторила всі потяги, що звідки, коли і виходить. Це по-перше. По-друге, я не знала, о котрій годині я приїду у Франківськ. Тому що ви розумієте, повинні розуміти, що якщо це поїздки за кордон, то як ти пройдеш таможні, ніхто не знає. І тому треба завжди брати квитки заздалегідь. Тому що дуже часто буває таке, що у вас взятий квиток, там вам до потяга 5-6 годин, а ви 7 простояли на таможні і не встигаєте на потяг на 40 хвилин. Дуже, розумієте, не камільфо виходить. Тому я знала, що якби орієнтовно я прибуду у Франківськ зранку, і в мене потяг ввечері. І я планувала познімати Франківський ще. Тому якби все нормально, все чудово. Просто що автобус приїхав раніше ще на скільки, на 4 чи на 5 годин, і мене висадили вночі. Вийшло так. А якби він приїхав вчасно, так як він повинен був приїхати, то все було б чудово. От, а люди поїхали до Львова далі, тому що там були, були люди із Львова. Дві людини, а дві людини ще їхали ще десь далі, я не знаю, куди вони там їхали, і їм було зручніше зі Львова пересадка. А я якби їхала зі Львова, то був вже той самий варіант, тільки оцей потяг Івано-Франківськ-Черкаси. От, і він виходить о... Ну, близько, без 20 час ночі. А, ну можна ще було поїхати Дніпро-Трускавець, потягом до Шевченка, як ви мені писали. Але ж у Шевченка він прибуває о 3:30 на ранку. Розумієте, це теж
І ще б третя ніч була, не, чи четверта не виспана. Тому я все це, звісно, перемоніторила і прийняла таке рішення. Просто що із-за того, що ми приїхали раніше, от вийшов оцей весь сирбор. І ніч пройшла без сну, і просто ну, от втомлені за цього. І серед ночі мене висадили у Франківську, і все. Тільки із-за цього. От. А взагалі, звісно, що, ви знаєте, я це вчора, я чому навіть речі не розбирала, я вчора увалилася спати, ото помилася, увалилася спати у 8, ой, у 9 годин вечора, ото подивилася трошки свої відео, тому що дивитися їх на великому екрані, це зовсім інша річ, ніж дивитися по телефону. От. Тим більше, я їх там і не дивилася, я там тільки змонтувала і все. Тому що інтернет покупний, і я якби їхала звідси, я ну, знала, що мені треба інтернет, я купувала, і він там так швидко розходиться, тому економиш, і я там свої відео не передивлялася, тільки коли їх монтувала. От, а дома це тепер з насолодою дивлюся, от зараз дивлюся фортецю, ось як ми на, їздили на піратському човні. І фортеця, от зараз оце передивляюся, і тут все роблю. От, і насолоджуюся якби цими краєвидами ще раз, і аж не віриться, що я там була. І, звісно, ніяка дорога не зіпсує оці спогади, оці емоції, які були від відпочинку, тому що це назавжди. Знаєте, приїхало, ну виспалась, сьогодні встала, ось свіженька, нормальна, і все. І вся дорога вже забулася. А емоції, а спогади – це з нами на все життя. Це те, що нас тримає. Тому подорожувати треба. І як мені там написали, ой, Таня, в такому віці, в якому віці? Ну, я в кому віці? Мені треба було вам познімати, скільки людей там таких уже доволі ну, в віці, там по 80 років, які йдуть уже друг дружку, тримаються за друг дружку, щоб не впасти. Особливо німців, дуже багато людей похилого віку, які єлі ходять, і вони кудись їдуть, вони мандрують, і вони подорожують. Для того, щоб мати оці емоції, оці спогади. От. А ми оце що? Сидіти вдома і показувати тільки вам, як за вікном у нас то дощ, то осінь, то вітер і все? Ні, це не для мене. Це не для мене. Я люблю подорожувати. Я люблю ці емоції, оці вау, Боже, яка краса! Я просто це обожнюю. І, мабуть, у мене ну, не вистачає цього в душі, тому мені дуже подобається подорожувати і бачити щось нове. Ну, таким чином я саморозвиваюся, скажімо так. О, тому подорожуйте, подорожуйте, це того варто. І, знаєте, з одного боку, наче жалко коштів, які ти витрачаєш, але з другого боку, а що з ними робити? В банку засолювати? Ні. О, тому подорожуйте. Якщо вже немає такої можливості, я зараз теж буду, бо приїхала зовсім без грошей, тому зараз буду потрошку відкладати. Ось у мене тут є якихось 2-3 місяці для того, щоб скласти на кваси. От, і ви ж знаєте, що я їжу завжди економ-варіантом, так що і кваси цього разу я ну, маю таку надію, що будуть теж дуже економ-варіантом і буду вам все показувати. От, щоб поїхати недорого, тому що так як я часто їжу, то дорого в мене їздить немає. А також я ще раз вдячна дуже своїм глядачам, які мене запросили, і я ну, от, змогла поїхати теж таким економ-варіантом, ну, тому що я за житло не платила кошти. І я дуже їм вдячна, прям велике-велике-велике душі вам дякую за те, що я змогла побачити цей прекрасний край Туреччина. Бо я там ніколи не була. От, і приймаю замовлення. Хто там ще мене хоче? Я ще багато де не була, так що запрошуйте в гості, я приїду. Знаєте, як ото в рекламі. Якщо що, я вже їду до вас. От, я
дуже рада цьому, що я там побувала. І геть-геть мені не шкода тих ні грошей, ні того, що я втомилась, і що така була дорога. Все добре, все чудово. Так, і все. Я на сьогодні, мабуть, все, тому що коли я знімаю, я тоді не встигаю нічого робити, понімаєте? І сьогодні я вам показала, що я одіспалась все добре, ось посилочку ми подивились, і я тут зараз буду швиденько все, ну, що встаю сьогодні, що, ну, потрошку-потрошку зараз буду приводити хату до ладу, щось їсти готувати, працювати заразом. В общем, все-все тепер потрошку буду робити. А з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Ну і, звісно, всіх люблю, цілую, обнімаю.